Обласна дитяча лікарня працює у штатному режимі. Медики приймають як місцевих пацієнтів, так і евакуйованих з гарячих точок. На даний час в нашому закладі лікується 41 дитина. Це внутрішнє переміщення особи, які потребують стаціонарного лікування. Зокрема, з Донецької області одна дитина, з Житомирської – дві дитини, з міста Запоріжжя – дві дитини, з Київської області – 9 дітей, з Вінниці – одна дитина, з Києва – 18 дітей, з Одеси – одна дитина, з Харкова – 4 дитини, з області Харківської – одна дитина, з Черкаської, з Чернігівської області – по одній дитині. Діти, каже директор лікарні, потрапляють у медзаклад з різноманітними патологіями. Зокрема, є пацієнти із серйозними хронічними захворюваннями. Вони потребують дороговартісного лікування. На даний час заклад забезпечений всіма необхідними медикаментами. І не тільки медикаментами, на даний час при поступленні кожна дитина на приймальному відділенні отримує і памперси, і стерильні салфетки, і дезінфікуючі розчини. Це незалежно, чи дитина з Івано-Франківської області, чи з внутрішньо переміщеної особи. Однак, зазначає головний лікар, може виникнути проблема із закупівлею окремих форм інсуліну. Керівництво медзакладу звернулося за допомогою до Великобританії. Досягнуто попередня домовленість, що місячний запас нам подарує уряд Великобританії, транспортує до кордону, ми повинні це забрати. Протисудомні препарати. На жаль, багато дітей, які переїхали з сходу України, є, які хворі епілепсіями, іншими захворюваннями, які потребують дороговартісних протисудомних препаратів. На даний час, на березень і квітень місяць, ми забезпечені, працюємо з нашими іноземними партнерами, зокрема з польськими медиками, медиками Чехії, Австрії, Великобританії, Франції про доставку цих медикаментів на безоплатній основі. Також залишається питання щодо лікування онкохворих дітей, які потребують пересадки кісткового мозку. Такі операції раніше проводили тільки у Києві. Утім, франківські медики шукають вихід. Зараз ми ведемо переговори з провідними італійськими клініками. Досягнуто попередня домовленість про транспортування таких дітей для лікування в Італію. Це теж буде проводитися на безоплатній основі. На даний час готується двоє дітей, одна дитина з Харківської області, друга з Черкаської області, які наша реанімаційна бригада буде транспортувати дітей до кордону. Окрім того, важкохворих дітей планують транспортувати у сусідню Польщу. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».